Ось місце загибелі 55-річного працівника комунального підприємства «Теребовля», територія поблизу річки Гнізна. Його нам показала місцева жителька, город якої поряд. Спілкуватися на камеру жінка відмовилася, але розповіла, що бачила, як чоловіки обрізали дерева, а потім довідалася, що один із них загинув. А це комунальне підприємство «Теребовля». Тут загиблий працював понад 4 роки. Керівництва на місці не застали. Представник міської ради з питань охорони праці Ростислав Свинарчук розповів, як чоловік травмувався. Сталося це під час санітарної чистки прибережної зони річки Гнізна. Він сам особисто стояв на землі, обрізав бокову гілку. Вона була висока досить, вона мала метрів 3-4, не відійшов на відповідну, скажімо, безпечну відстань. Ця вся гіляка, відрізана від дерева, падає на землю і десь зачіпає його. Ростислав Свинарчук каже, під час чистки дерев робітник був одягнений у спорядження. На санітарній очистці працівники, які є в підрозділі, на 100% забезпечені засоби індивідуального захисту. Каски, чоботи відповідно протиударні, ну і відповідно засоби рукавиці. Для розслідування загибелі працівника комунального підприємства в обласному управлінні Держпраці створили комісію. Створена комісія наказом про розслідування даного нещасного випадку. Ну, ці матеріали потрібні для того, щоб можна було зробити відшкодування сім'ї по результатах розслідування. Це розслідування буде проходити на протязі 15 робочих днів. Будуть встановлені причини, відповідальні особи, і всі матеріали будуть відправлені для відповідних виплат сім'ї потерпілої. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.